Майбутні правознавці, фінансисти, ресторатори, товарознавці, айтішники завітали до Хмельницької обласної філармонії на допрем'єрні зустрічі. Більша частина із них у стінах цього закладу вперше. Спочатку студентам кооперативного торговельно-економічного інституту розповідають, що собою уявляє такий мистецький простір, як філармонія. Проводять екскурсію концертними залами, а також нагадують правила етикету. Першокурсник Нікіта Дмитренко каже, що у філармонії не вперше, але раніше зовсім нічого про неї не знав. Філармонію відвідую на перший раз, але сьогодні нам відкрили всі прикраси цього місця. Вся філармонія, всі зали, композитори відомі, які тут виконували свої твори. Директор філармонії Олександр Драган каже, що вже більше десятка років студенти інституту є постійними глядачами філармонійних концертів. Це стосується не тільки заходів молодіжного формату, але й класичної та народної музики. Він зізнається, що виховання власної публіки – це мрія для усіх творчих колективів будь-якого мистецького закладу. Ми хочемо людям доносити нашу діяльність, що це не тільки там щось таке дуже офіційне, дуже академічне, дуже таке, знаєте, впорядковане. Прийшов, відвідав, пішов. Це тут також є життя, тут є процес, є підготовчий процес. Ми виховуємо собі публіку, що ми думаємо про завтрашній день, а в свою чергу керівництво кооперативного торговельно-економічного інституту думає про те, щоб їхні випускники, будучи завтра вже на ринку праці, були людьми інтелектуальними, були людьми розвинутими і щоб їхні естетичні вподобання відповідали рівню молодої європейської освіченої всесторонньо розвинутої людини. Студенти мали змогу зазирнути за куліси і побачити виробничий процес творчої лабораторії філармонії. Вони побували на репетиції оперети Гуцулка Ксеня, симфонічного оркестру та ансамблю «Козаки Поділля». Прошу. Голова студентського самоврядування, студентка Світлана Миколюк, каже, що наразі будь-які концерти та виконавців можна побачити і в інтернеті. Але дівчина переконана, що вони ніколи не замінять живого спілкування. Саму енергетику, посил актора, посил всієї атмосфери ми можемо відчути тільки тут. І це важливо для самої особистості. Тому що коли особистість відбуває певні заходи і цікавиться цим, вона по-іншому дивиться на світ. Вона розвивається не тільки в якомусь певному своєму напрямку, в професійному, а й культурному. Я можу сказати от про 5 концертів, які ми маємо відвідати. Це симфонічний оркестр ми маємо відвідати, камерний оркестр, органну музику, які наші студенти, я думаю, з задоволенням будуть сприймати. Бо як ми от ходили на екскурсію, студенти в перший раз зайшли в органний зал, побачили орган, доторкнулися своїми пальчиками до клавіші. Тобто це дійсно є мистецтво. Концертам будуть передувати допрем'єрні зустрічі, додає Тетяна Юрченко, які допомагатимуть студентам у сприйнятті академічної музики.